Доброго вечора, шановні українці. Доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є такий Олександр Кононенко. Ви чули такого Олександра Кононенко? Я теж перший раз почув. Він представник уповноважного по правам людини пана Лубенця, який засідає в Верховній Раді. Він є його уповноваженим в силових структурах, в тому числі і в ТЦК. Отже, в ТЦК в Міністерстві оборони, при поліції є людина, яка відповідає за законність, за права людей. Це Олександр Кононенко, і ми про нього знали вперше за два роки війни. Що він сказав? Що ми опрацьовуємо усі ці відео соцмереж, де ТЦК по скотськи знущається з українського народу. Ну, я так кажу, по скотськи знущається. Він сказав: ми опрацьовуємо ці відео. Отже, Верховна Рада через пана Лубенця і через того же пана Кононенко, який працює в силових структурах і контролює їх, щоб вони відносились до прав людини з повагою, до прав українського народу, знає про все. Верховна Рада знає, уряд Шмигаля знає. Знає, тому що інформація йде, фото, відео, фіксація з фотомереж опрацьовується і все вони знають. Що ж вони? Вони все знають, а ТЦК і далі знущається з українців. ТЦК вже не знущається з українців. Воно їх просто безжально нищить ТЦК. Без жалю. Так як ніхто в житті. Не нищив український народ. Ну, НКВД-сти нищили колись. Так, от НКВД нищили український народ. Карателі, фашистки теж нищили український народ. Ну а зараз ТЦК так нищить. Так виходить, що влада про це все знає, Кононенко, який контролює силові структури по правам людини, знає, Лубенець знає, а ТЦК і далі звірствує. Що ж тоді виходить? Що ТЦК дають добро. Пам'ятаєте фільм Біле Сонце пустині? «Сонце по-українськи, вибачте правильно. І вислів Абдула, таможня дає добро, митниця дає добро. Значить, ТЦК зверху від влади дають добро захоплювати людей, застосовувати до них незаконну силу, катувати їх незаконно утримувати. Змушувати підписувати незаконні документи. Коротше, вчиняти насилля над простими українцями, робітниками та селянами. З вами український історик та журналіст Єршувець. До нової зустрічі! Дякую вам Підписуйтесь на канал.